Кому потрібна вища освіта і в чому цінність універу сьогодні? Це питання хвилює не лише тебе. Відповідь на нього шукали з давніх давен. Ще в часи Платона академія вважалася середовищем вільного створення знань і пошуку істини. У добу відродження університет постав як інституція, покликана розвивати вміння, осмислювати і пізнавати світ. У 19 столітті гумбольдтівська модель вищої освіти перетворила універ на місце досліджень та академічного пошуку. В епоху індустріалізації він став рушійною силою розвитку, наукового потенціалу і революційних світоглядних змін. А що ми маємо зараз? В умовах просування ідей вільного ринку цінність універу буквально полягає у грошах. Адепти ринкової конкуренції перетворюють універи на бізнес, який має виправдати своє існування прибутком. Це називається комодифікація. Простіше кажучи, виші стають базарами, де окрім того, що доводиться постійно платити за знання, студенток і студентів самих перетворюють на товар. Їхні стандартизовані знання і навички допомагають корпораціям отримувати надприбутки. Що ж не так із цими зручними однотипними коробочками? Вони затісні для головної складової університетського знання – свободи. Свободи вчитися всім і кожній, свободи обирати сферу своїх зацікавлень, свободи мислити інакше, створювати нове знання і ставати рушіями суспільних змін. А ще в них точно не можеш вміститися ти і твоє прагнення розвитку. Саме тому сьогодні необхідно боротися із комодифікацією освіти, не купувати, що дають, а вимагати повернути університетам свободу, студентству право впливати на освітній процес і можливості продукувати знання. А Україні забезпечити доступну і якісну освіту, яка сприятиме відбудові та розвитку справедливого суспільства.